частини, ми не знаємо ні слова. Знаємо місце зникнення як позицію. Павло розповідає, рік і 7 місяців немає звістки та інформації про місце перебування свого брата і українського воїна. Його статус безвісти зниклий у Бахмуті, який зараз окупований. Сьогодні чоловік прийшов на акцію «Поверніть героїв з полону», яка щоп'ятниці відбувається у середмісті Хмельницького. Мій брат був мобілізований у 22-му році, встиг 2 роки повоювати за суверенітет і незалежність України. Разом із батьком українського захисника Миколою Павло долає щоп'ятниці понад 50 кілометрів до обласного центру, аби взяти участь в акції. Бажано, щоб хтось від влади хоч вийшов до цих людей, подивилися, може, які вони міри приймають, які заходи, які їхні дії. Мати 26-річного воїна Тетяна також приїздить на акцію щоп'ятниці. Каже, на початку вторгнення син повернувся з Польщі. Він кинув роботу, він кинув все і приїхав сюди. Він приїхав сюди захищати нас. Тетяна каже, 7 місяців тому її син зник безвісти на запорізькому напрямку. Наші хлопці зникли безвісти. Від влади немає, від командування немає ніяких кроків на зустріч. Нам приходиться по частиночці збирати все і шукати самим. 70 людей взяли участь в акції «Поверніть героїв з полону». Це 110-та акція, яка проходить на підтримку військовополонених і безвісти зниклих українських захисників, розповідає координаторка Наталія Кошай. Каже, в межах останніх 2 обмінів військовополоненими повернулись 3 захисники із Хмельниччини. Саме з нашої спільноти повернулося 2 військовослужбовців, дочекалася мама учасниця наших акцій та дружина. Наталія Кошай говорить, рідні повернених з полону військових продовжують приходити сюди. Наша боротьба не закінчується на обміні. Наша боротьба продовжується, буде продовжуватись до перемоги, до обміну всіх на всіх. За її словами, щоразу на акції більше є родичів безвісти зниклих. Вдруге доєдналась Людмила, мати зниклого безвісти воїна. 12 серпня мені прийшло ізвіщення. І все, і цієї пори не можу знайти, вже скрізь було. І вже в Київ написали. І в Червоний Хрест дзвонила, і до Лубінця. Мій син пішов, був ранений, приїхав з госпіталя. І знов пішов. І пішов, переночував сутки і пропав. І через 3 дні дали звістку, що пропав без вісті. Де його глядіти? Ми вже старі люди, де нам його глядіти? До перемоги, допоки усі не повернуться додому. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.